Благодійний фонд «Батальйон волонтер» спільно з громадською організацією «Фундація Течія», очолюваною Олегом Крутом, зробили вагомий внесок у підтримку військового музею при Національному університеті оборони України. Вони передали сучасні проєктори та VR-окуляри, які допоможуть в інтерактивному представленні історичних матеріалів і навчальних програм. Все, що зараз передав нам благодійний фонд «Волонтер», да, і пан Олег, це я відношусь до цього як до патронів. До патронів, да. Тобто це набої, які будуть працювати на нашу перемогу. Ось, наприклад, планшет. Тут ми бачимо невеличку вітринку 47-ї бригади «Магура», саме підрозділ БПЛА. Вони присилають своє відео. Ми його сюди закачуємо, воно працює, люди бачать. VR-очки будуть знаходитися отут. Людина, зараз ці унікальні хлопці нам знімають відео з кількох дронів, з камери 360, тому що оказалось, що це задача ціла. Він каже: Паша, це ціла задача, це треба фільм знімати. Я говорю, найкращі фільми, Голлівуд до вас буде скоро їздити, дивися, як ви знімаєте. Вони все це знімуть, і можна одягти ці окуляри і подивитися, як це бачить поле бою безпосередньо от, з дрона. Да? Пілоти в ПІВІ. Пілоти в ПІВІ, це круто, це просто буде бомба. Це у нас... Велика така робота, називається «Битва за Київ». Накладена карта русла річки Ірпінь з усіма переправами, з усіма місцями, де вони намагалися просочитися і пробитися через річку Ірпінь на Київ. Обрій київського водосховища. І ви бачите такі малюночки, які відображають якісь певні епізоди. От там знизу у нас один маленький проєктор, який це показує, він не потужний. Да? Тобто кожна оця картинка, вона оживає. Тобто це як жива картина. Кожен епізод, він не тільки фото є, вони ще рухаються. І от зараз нам ваш фонд і пан Олег дають унікальнішу можливість поставити цю штуку в окремому залі, в темному, і спроєцирувати на чотири стіни відео і фото, які зображені на цій картинці. Це буде просто жива інсталяція. Крім того, значну частину коштів було направлено на завершення муралу «Наша земля», який розташований на території університету. Мурал – це частина нашої історії. Тобто це творчість, що відображає нашу історію. Це важливо, тому що це дає відчуття тієї ціни, якою нам дісталася наша свобода, наша безпека наших дітей, наших батьків. Тому пам'ятати цю історію – це єдиний шанс на безпечне завтра та єдиний шанс на те, щоб ніколи знову не робити тих помилок, що призвели до якихось нелюдських втрат. Це частина історії. Історія – це єдиний шанс не повторювати ошибки, помилки. У свою чергу Павло Нетьосов, який є керівником експедиційно-пошукової групи Музею Національного університету оборони України, розповів детальніше про концепцію зображення на новому муралі, присвяченому подіям в місті Ізюм на Харківщині. Ми спеціально це зробили для того, щоб це навчання продовжувалось навіть після того, як вони там виходять на перерву, да, з занять. От. Вони йдуть в їдальню, вони проходять повз цей мурал, і тут виникає питання, а що це за зображення? Да? Є якийсь вояк, ми бачимо, що він в пікселі, бачимо якусь місцину, якісь кам'яні фігури там, кам'яні баби, як то кажуть. А це реальний епізод із нашої історії, вже новітньої історії, звільнення Харківщини, міста Ізюм, гора Кремінець. Наші солдати заходять, звільняють від ворога цю територію, а на ній стоять антропоморфні кам'яні фігури. Оцім, наприклад, бабам половецьким, це не баба, як у нас звикли казати, а це воїн, який загинув, який захищав цю землю 1500 років тому назад. От. І його поховали, зробили цю фігуру, зробили фігури його жінок. От, там поряд, ви бачите, є жіночі фігури, є фігура воїна. І от цей зв'язок поколінь, тобто за цю землю багато тисячоліть проливали кров.
Цей мурал стане частиною великого проєкту, який має на меті зберегти історичну пам'ять та підтримати патріотичний дух серед українців. Ініціатива підкреслює про важливість збереження культурної спадщини та її захисту від російської пропаганди. Якщо ми говоримо саме про музей війни, який знаходиться у військовому університеті, це саме те місце, де зосереджена історична пам'ять, пам'ять про війну, яка, на жаль, ще триває, і тому дуже важливо правильно закарбувати, зафіксувати ті події, які відбуваються прямо зараз. Олег Крот, лідер ГО Фундація Течія, висловив сподівання, що надана допомога сприятиме підвищенню якості освіти та культурного розвитку студентів і відвідувачів музею. Ми повинні пам'ятати, якою ціною нам далася свобода. Нам додався ти образ життя і ці цінності. Загальна сума допомоги склала понад півмільйона гривень. Цей акт благодійності став ще одним прикладом того, як спільні зусилля небайдужих громадян та організацій можуть зробити суттєвий внесок у розвиток освітніх і культурних установ країни. Долучайтесь до зборів та наближайте перемогу разом з нами.